Привіт-привіт, друзі! Привіт! Ярославчику, хочу тобі зараз попередити, що це в тебе таке за плямка? Оп! З першим квітням! Друзі, ми вас вітаємо з першим квітням, оскільки сьогодні дуже таке свято жартонів, веселищів і дуже-дуже багатьох жартів. І сьогодні вам хочеться привітати з цим святом і побажати вам приємного його проведення. Ярославе, а що ти взагалі знаєш про перше квітня? Чому ми його святкуємо і звідки прийшло до нас це свято? Науковці вважаю, що це свято прийшло до нас із Німеччини. А потім як ми взагалі його дотримуємося і чому ми святкуємо саме 1 квітня з жартами? Чому ми розігруємо своїх друзів? Тому що це весело. А до речі, як ти проводиш це свято? Я розігрую своїх друзів, але як тільки я прикидаюсь, я розігрую свою маму обов'язково. Ділися секретами своїх розіграшів, як ти це робиш, і чи ведуться твої друзі на твої жарти? Наприклад, мамі я міг сказати, що, наприклад, там завтрак несмачний, чи щось ще, що я впав з кроваті, чи ще. Ой, а мама не ображалася, що ти їй говорив, що сніданок несмачний або ще щось? Ні, вона розуміла, що 1 квітня, що я її розігрую. А вона як над тобою? Глузувала чи жартувала, чи ні? Та, глузувала. Після школи вона мене, коли забирала, сказала, що в нас вдома гості сидять. Ми коли підійшли до квартири, я вирішив подзвонити в двері, сказати, що то грабування прийшло. Але мама сказала, що так не треба. Ми зайшли, а там нікого не було. Мама мені сказала, з 1 квітня тебе вітаю. Дуже цікаво. І ти оце дійсно повірив? Так, дійсно повірив. Навіть трішки засмутився. А, до речі, як ти вважаєш, 1 квітня варто жартувати якось легко, щоб людина не засмутилася, чи можна жартувати так, щоб аж до сліз? Легко треба жартувати, бо людині буде образливо, що її пожартувала негарно. Так, друзі, обов'язково запам'ятайте, що жарт має бути не образливим, а навпаки добрим, щоб з нього могли посміятися не тільки ви, а й ваша людина або та людина, з якою ви жартуєте. Тож обов'язково не розігруйте до сліз, щоб людина на вас потім не ображалася і не плакала у 1 квітня. Ну, а власне про історію 1 квітня, що ти знаєш ще такого цікавого? Що в англійській літературі знайшли знахідку про 1 квітня. І потім, може, це 1 квітня якось і перейшло і до нас. Ну, а насправді історія 1 квітня має дуже багато таких варіантів. І звідки пішло 1 квітня, ми навіть і не знаємо точної дати. Ну, а власне про 1 квітня і про його історію зараз і подивимося сюжет. Свято 1 квітня неофіційне і вже точно не державне, але його цілком можна назвати міжнародним, оскільки День дурня з однаковим успіхом відзначають у багатьох країнах. Важко сказати, звідки походить це свято. Звичай веселитися, жартувати і обманювати один одного саме 1 квітня існує ледь не по всьому світі. Про виникнення першоквітневої традиції існує чимало різних версій. Дехто вважає, що це пов'язано із змінливістю квітневої погоди, а вчені вказують на давнє коріння цього свята. Дехто стверджує, що День дурня зародився ще в Древній Індії, де у цій порі відзначали свято жартів. Традиційні першоквітневі жарти майже не змінилися з давніх часів. Веселуни непомітно чіпляють до спини якогось бідолахи паперову рибину або смішний напис і дражнять його. Або відправляють довірливого простака кудись із безглуздим дорученням. У нашій країні щороку люди розігрують когось зі своїх знайомих саме 1 квітня. Тому будьте обережні, запасіться почуттям гумору, свіжими жартами, але не забувайте, що хороший жарт має бути добрим. Загалом веселіться, тому що сміх, як відомо, продовжує життя. Друзі, а чи знали ви, що насправді блазень – це професія? Це дійсно так, адже дуже-дуже давно ці люди виконували таку функцію, як розважали інших людей. Ярославе, що ти знаєш про блазнів? Напевно, ти щось чув або читав навіть про них. Блазень – це професія, яка зв'язана з середньовіччям Європи. А раніше блазні були наймані на царів, князів чи ще багатих людей. Так, і що вони робили, власне, ці блазні у них? Вони смішили царів.
так, їхньою основною функцією було те, щоб розважати королівську сім'ю, підіймати їм настрій та взагалі розважати різними різними жартами. А чи відомо тобі, що взагалі зараз теж існує така професія блазнів, але трішки вона інакше називається? Так, вона може називатися клоун чи якийсь комік, аніматор, наприклад. Да. Так, абсолютно вірно. Це ті люди, які несуть радість, сміх та позитив у маси. І, тобто, розважають нас і дуже мають такий непоганий характер, оскільки розважити людину дуже таки нелегко. А як вважаєш, що треба, які риси характеру мати, щоб підняти комусь настрій? Треба мати дуже гарний гумор, харизму і, напевно, ще якусь рису, яку я не знаю. Або просто знати багато анекдотів. А от поговоримо про харизму. Що таке харизма? Це володіння винятковими якостями, яка допомагає знатовпу вичислити людину. Як вважаєш, люди якої професії мусять просто обов'язково користуватися цією рисою? Співаки, актори, ведучі телешоу. Так, цілком вірно. І навіть у нашому повсякденному житті ми можемо зустріти таку людину, яка привертає до себе таку увагу та зацікавлює нас. Ну, а власне про харизму зараз і подивимося сюжет. Від грецької мови слово «харизма» означає милість, божественний дар, благодать. Слово «хариз» вживалося в старогрецькій міфології для позначення здатності привертати до себе увагу. Харитами називалися старогрецькі богині краси, грації і витонченості. Харизматичною можна назвати людину з такими рисами, що викликають у навколишніх високу увагу та привабливість. Харизма простежується у характері і тоді, коли людина впевнена у своїх можливостях, має власну манеру спілкування, знаходить спільну мову з іншими, а також виступає лідером. Така риса допомагає добре зарекомендувати себе на роботі, у колективі, з друзями або у незнайомій компанії. Тут харизматичність допоможе побудувати також гарні стосунки з людьми. Харизма знайома з давніх часів. Вона притаманна суспільним лідерам, історичним особам, які виокремлюють здатністю вести людей за собою. Так серед вождів, пророків, царів, полководців, революційних лідерів, голів держав, керівників великих компаній у своїй діяльності не обійшлося і без харизми. Так, дійсно харизматичним бути дуже таки цікаво. Які тобі відомі люди, які мали таку дуже гарну харизму? На прикладі історичних людей можна згадати Наполеона, Гітлера, Сталіна, Леніна. Або зі співаків та акторів Елвіса Преслі, Едді Меттью Перрі, Чарлі Чаплін та Віктор Цой. Або ще Джима Керрі, якщо ми бачили в нашому сюжеті. Дійсно, дуже таки багато акторів, вони мають приголомшливу та просто незвичайну таку харизму. Ну, тож, малята, ми вам хочемо побажати гарного настрою, продовжити 1 квітня з гумором та веселими жартами. Наступний на вас чекає далі мультфільм, і ми говоримо вам до зустрічей. До нових зустрічей. Обов'язково пожартуйте над своїми друзями та рідними. Так. Yeah.